Бо дитя народилось нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоби до грішних, бідних нас зійти, спасти від смерті тих, що в світі гинуть. Не думаю, що хтось би залишив престол і славу, і життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові на себе взяти біль чужу і більше. Піти до тих, готових, хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хрест готов піднять, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на себе не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий, а наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із Отцем Він мав усе, усе, про що ми можемо тільки мріять. Йому співав хор ангелів про це, Він все лишив, любов Його не змірять. Залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслях Богих, щоби народитись. Ніхто б на це, напевно, не пішов, ніхто би не зумів ось так смиритись. Він народився, Він прийшов до нас. Хоч ще спочатку знав Він про Голгофу, хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога. Та все ж зійшов наш Бог з висот, у хлів, щоб показати, як усіх нас любить. Від діви народився Божий Син, щоби спасіння мали усі люди. Не можу все я до кінця збагнуть, невже ж людина так для тебе цінна? О, мій Господь, не варти мені чуть, а ти нас, Боже, так безмежно любиш. Я щиро дякую тобі, мій Бог, що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози й зло, бо бачив, що в тобі є тут потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про лють невинну чисту кров, і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва за цей безцінний, вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння й порятунок. Слава Богу!